На Миколаївщині виникла пожежа внаслідок влучання ворожого безпілотника. Миколаївські шеф-кухари з командою готують домашні страви для військовослужбовців. На Миколаївщині в одному з населених пунктів Баштанського району внаслідок влучання безпілотного літального апарату типу «Шахет-131-136» сталася пожежа. Пошкоджено будинки та об'єкти інфраструктури. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація в Телеграм. За інформацією ОВА, через влучання безпілотника сталося займання складів на території агропідприємства. Пожежу ліквідували. Крім того, пошкодження отримали будівля дитячого садка, сільський будинок культури та приватні будинки. Загиблих внаслідок обстрілу немає. 2024 року доведеться скорочувати видатки з бюджету Миколаєва, оскільки з 1 жовтня 2023 року податок на дохід фізичних осіб з військових, працівників поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій, що раніше надходив до місцевого бюджету, переспрямований до державного. Про це сказав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич під час прес-конференції. Ми плануємо також, я думаю, що ви задасте про це питання, зараз повернутися до питання скорочення працівників різних підрозділів в міськраді. Тому це, мабуть, більше інформація не для вас, а саме для цих працівників, щоб вони розуміли, що потрібно ефективніше працювати, або, як то кажуть, вони підуть шукати нову роботу. Звичайно, будуть скорочені видатки на там, утримання дорожньої мережі, на там, в тому числі механізоване прибирання вулиць, в тому числі і на утримання об'єктів, якщо раніше ми там тримали температуру в об'єктах соціальних, які не використовуються там, на рівні там, 16-20 градусів, то будемо там тримати на рівні там 10-15, там, в залежності від того, щоб, ну, щоб це, щоб вони не розвалилися, не попліснювали. Розглядається можливість навіть зменшення, у нас дуже велика кількість грошей йде на освітлення вулиць. Тобто у нас сьогодні з необхідних 160 мільйонів на освітлення вулиць виділено 80 на півроку. Тобто ми будемо дивитись, можливо, навіть будемо скорочувати кількість годин, які освітлюємо вулиць. Щодо додаткових джерел для наповнення міського бюджету, основним Сінкевич називає фінансування з держбюджету. Також планується приватизація низки об'єктів міської власності та впорядкування системи платного паркування автотранспорту. На запитання про перспективи повернення до Миколаєва бізнесменів та відновлення підприємств, що могло б додати грошей у бюджет, міський голова сказав, що сподівається на повернення бізнесу, але не впевнений, що це станеться навіть після війни. Олександр Сінкевич також сказав, що сподівається після війни залучити до Миколаєва іноземний бізнес. Місцева жителька Марія розповідає, попри обстріли, бажання виїхати у безпечніше місце не виникало. Внаслідок бойових дій у селі пошкоджені газопровід та електромережі, через що навіть не могли використовувати обігрівачі. Сиділи в холоді одіті, обуті, навіть лягали спати. Я, наприклад, навіть не роззувалася, тому що боялась, вдруг треба буде десь тікти, а я не зможу не взутися, нічого. Нині в селі виконують роботи із заміни опор, розповідає один з майстрів акціонерного товариства «Миколаївобленерго» Павло Олійний. ПЛ-04 – це лінія, воздушна лінія. Ми зараз міняємо опори. ЗБ-опори, так, для тої цілі, щоб мережі наші були більш надійні і споживачі отримували якісну електроенергію. Якщо ми не усунемо дефекти, то споживачі можуть залишатися без постачання електроенергії. У селі 700 абонентів, які протягом 8 місяців були без світла, розповідає заступниця сільського голови Оксана Петренко. Для повного відновлення електромереж необхідно 30 днів, говорить жінка. Зараз вони міняють опори, тому що у нас ще велика кількість старих опор, і прокладають той кабель, який ми маємо. Після того, як вони протягнуть весь кабель уже по всьому селу, вони почнуть підключати вже абонентів до нового кабелю. Ларигади працюють щодня, наші працівники також ЖКХ допомагають їм в обрізці дерев. Роботи з відновлення електроенергії розпочалися 3 тижні тому. Німецький благодійний фонд «Хелп» надав матеріали на майже 3 мільйони гривень, розповідає Петренко.
І це досить така значуща допомога, тому що, по-перше, ну, кабель СІП – це не наші провади, які постійно рвуться, постійно при малейшому вітрі у нас пройшли захльости, йшли, у людей і напруга у самої мережі падає. А від цього що? Від цього горить техніка, яку люди придбали. Ну і немає світла. Головний інженер дільниці акціонерного товариства «Миколаївобленерго» говорить, у селі вже на 30% виконали заплановані роботи. Для заміни електромережі необхідно 20 кілометрів проводів. Опори тут міняли 50 років тому, каже інженер. Повітряні лінії зазнали значних пошкоджень, також підстанції. Ну, скажімо так, все енергетичне обладнання потребує капітального ремонту. Наразі нашими бригадами виконуються роботи по заміні опор, по заміні провода, по заміні на ізольований провод, також перепідключення абонентів для надійного електропостачання наших споживачів. Загалом у селі пошкоджені до 25% будинків, каже заступниця сільського голови Оксана Петренко. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Миколаївець Антон – шеф-кухар у власному закладі. Протягом 4 місяців тут чоловік із командою готують домашню їжу для військовослужбовців. Говорить, роблять це, аби почастувати захисників на фронті чимось смачним. Я вирішив спробувати завакумувати борщ. Ми його завакумували, немножко помучились, зробили. Відправили хлопцям, хлопці... Ну, після того, коли були відгуки від хлопців, що дуже крута ідея, що вони беруть з собою іменно на нуль, і вони його споживають холодним, це не консерва. Ми вирішили, що у нас є можливість готувати щось іменно смачне. І хлопці як беруть на нуль, так і коли повертаються собі там, де вони знаходяться, можуть споживати вкусну їжу. Так ми прийшли і потрохи ми розвиваємося. Борщ, млинці, гречку з м'ясом та навіть святкову кутю вже отримали захисники на різних напрямках фронту. Пакунки відправляли на Херсонщину, Луганщину та Донеччину. Смаколики отримали і захисники з Харківщини, Запоріжжя та Миколаївщини. Антон каже, процес підготовки до відправлення займає близько тижня. Спочатку їжу готують, потім вакумують та збирають пакунки. Ми насипаємо, кладемо, тримаємо. Тут наш невеличкий лайфхак прищепки, тому що він рідина в вакуумі починає закипати і виливається. Ми придумали такий лайфхак з прищепками. Для більшої надійності борщ додатково поміщають у ще один пакет та повторно вакумують. Власник закладу каже, хлопці можуть покласти собі їжу такого формату прямо у кишеню та з'їсти, коли з'явиться така нагода. Термін зберігання – 90 діб. До приготування їжі долучаються всі співробітники кухні. Одна з них, Тетяна, каже, просто підтримують свого керівника у такій ініціативі. Це не обов'язок, це якби... Також допомога. Наш шеф допомагає, ми його підтримуємо, звісно. Це допомога, хто як може допомоги. Хлопцям дуже важко, і тому важливо, щоб було щось домашнє. Це якось піднімає настрій і дух бойовий. Це дуже важливо. Шеф-кухар каже, до пакунку додають окопні свічки, шкарпетки, цукерки та інше. Наповнені залежить від потреб військових. Наразі чоловік співпрацює з іншими волонтерами та знайомими, які відправляють допомогу бійцям через Антона, який сам збирає всі ці пакунки. Його маленька донечка теж не залишається осторонь. 6-річна Міхеліна додає до іншого свої малюнки для захисників. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Thank you.
дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.